Всім доброго дня! Ви знову на каналі Українське Яблуко. І ми будемо продовжувати, щоб закріпити знання обрізки абрикоса і циклічної заміни гілок і обрізки чашою. Будь ласка, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, щоб відео набрало. І були підписники, канал розвивався. Мене запитують, чому ви показали тільки один сорт, а як інші сорти реагують на таку обрізку і на таке формування? І ви наглядно бачите, як реагує інший сорт, більш сильнорослий, більш потужніший. Тут, звичайно, тут відстань між деревами більша. Це сорт цунамі. І ось ви бачите, яка закладка на оцих потужних рукавах, сорту цунамі. І для того, щоб нам його утримувати і обмежити в рості, ми зараз будемо робити і обрізку, але обрізка то не є обмеження в рості. Обмеження в рості то є плодоношення. Плодоношення буде цього року цвітіння і плодоношення, і буде, і воно і обмежить ріст дерева, тому що ні один засіб так не обмежує ріст дерева, як плодоношення. Тобто воно спиняє і переводить дерево у плодоносний стан. І не тільки цей сорт. І ви бачили на початку відео, там інші сорти. Ще є сорти і Early Blush. Він теж от такий весь закладений плодовою брунькою. Так що можна на третій рік отримати плодову бруньку кругом на всіх сортах. І далі ще сорт Пінкот теж повністю закладений, так же як і рубіста. І ми зараз приступимо до обрізки і почнемо знизу оцю циклічну заміну. А що ми бачимо? Ми бачимо тут гілки і бачимо одна гілка, яка росте всередину. І оце ми її зараз зріжемо на заміну. Звідси, ось звідси, піде одна гілочка. І ми сформуємо так, щоб вона йшла отак. І тут буде вже заміна на наступний рік. Цю гілочку обрізаємо. Бачимо ось цю. Це того року вона виросла і заклала вже й плодову бруньку. Ми її обмежуємо. Зрізаємо частково, щоб не йшло на периферію. Тут повинні закластися теж плодові списики, і на них повинна бути урожай. Тут, дивіться, хороша гілочка. Того року вона вистріла і теж заклала. І ми її залишаємо, бо вона під гарним кутом відходження. Ми її чуть-чуть тільки отут обмежуємо, небагато. І забираємо частину. Тут гілка нижча теж покрита врожаєм. Ми забираємо цю, яка лишня гілочка, і обмежуємо угорі. І тут теж обрізаємо, щоб не переходило на периферію крони плодоношення. Наступного року оця гілочка покриється плодовими списиками такими, ось такими плодовими списиками, і вже буде нова, оновлена. І одну з гілок ми, звичайно, на наступний рік з товстих гілок виріжемо. Ми на наступний рік будемо вирізати ось цю гілку. Вона відплодоноситься цього року, ми її виріжемо, і теж звідси проб'ються нові молоді пагони.
Отак заміщення робиться. І ви зараз будете бачити, як обрізається. Тут обмеження. Тут, щоб воно теж закладе, але щоб воно не тікало на периферію, тобто плодоношення, і там не закладалося, ми обрізали її, обрізали, щоб закладалися ось тут. Рухаємо далі. Теж лишаємо. Тут обмежуємо ці. Йдемо далі. Тут гілочку ми бачимо, вона середину крони, і тут багато плодів. Ми трошечки ці плоди обмежуємо теж. І прирізаємо. Ось тут прирізаємо, скидаючи ті верхні плоди, які нам будуть не цікаві, тому що вони будуть угинати дерево, і воно буде розігнуто. Нам треба така крона, щоб вона була чашею. І якщо наступний рік ми виріжемо цю, а ще через рік цю гілочку, звичайно, тут буде закладатися далі потужні гілочки, які будуть на заміщення цих. Тут ці ще будуть плодоносити, ось ці, а тут на цих будуть вже закладатися нові гілочки і нові пагони, які будуть обростати списиками, і вони будуть цвісти. Так, тут ми бачимо хорошо відігнуту гілочку, вона хорошо в просторі. Ми її залишаємо. Взагалі тут її не обрізаємо. Бачимо таку гілочку, чуть-чуть її ми обмежуємо плоди от на цих кінцівках, тому що дуже багато заклало. І прирізаємо отой верх. На наступного року, я думаю, ми її виріжемо. Тут будуть трошки плодів залишиться, і ми її виріжемо. І залишається у нас одна гілка. Дуже багато закладки. Ось починає воно. Зараз якраз добре покропити мідь вмісними препаратами, любими, які доступні, починаючи від 2 або 1,5 або 1% бордоською рідиною до Косайда, Чемпіона, Медян Екстра і інших мідьмісних препаратів. А далі вже, будете вже захищати хворосом перед цвітінням і після цвітіння. Ось ми бачимо обрізку абрикоса. Абрикос у нас цунамі. На чашу або вазу. Я повторюю, наступного року ми відріжемо цю і цю, або одну, або їх обі. Чаша буде ширша, а цей рік допустимо до того, щоб вони заплодоносили і відпрацювали свою функцію. Ви можете поглянути на інші. Дивіться, всі закладені плодовою брунькою. Ми тільки будемо мати час, ми дообрізаємо, бо ми ще тут не дообрізали, тут 40 чи 50 дерев. Я думаю, що ми їх обрізаємо, просто зараз ще часу немає. Я думаю, що ви добре засвоїли обрізку чашею або вазою абрикоса і будете застосовувати в своїх садах. Але я вам хочу сказати, що треба дуже добре доглядати їх, особливо в перших 3 роки, щоб не було ні бур'янів, щоб був захист від шкідників і хвороб. І от за 3 роки може вирости таке дерево прекрасне, яке порадує власників цих дерев щедрим урожаєм.
На цьому ми будемо закінчувати. Це буде Україна. До побачення. До наступних зустрічей.